партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судва. 11 листопада 1821 року народився російський письменник, автор романів «Злочин і кара», «Принижені та зневажені» і «Брати Карамазови» Федір Достоєвський. Якою ж буде погода цього дня? Слухаємо тернополян. На Тернопільщині 11 листопада буде хмарна погода з проясненнями. Місцями невеликі дощі. Температура повітря вночі 2-7 градусів тепла, вдень 5-10 тепла. У Тернополі 11 листопада буде хмарно, погода з проясненням, місяцями невеликий дощ, температура повітря вночі 4-6 градусів тепла, в день 7-9 тепла. 11 листопада 1994 року американський мільярдер Білл Гейтс на аукціоні у Нью-Йорку заплатив більше 30 мільйонів доларів за рукопис Леонардо да Вінчі. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на ТВ4. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Офтальмологічний центр Анатолія Соввої – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої – перший серед кращих.